Привіт-привіт, любі друзі! Всім привіт! І одразу хочу перейти до такого питання. Чи вірите ви у магію? От, Олексій, ану давай порозмислюємо на цю тему. Що таке магія і чи віриш ти в неї? У магію я вірю 50 на 50. А от в яку магію ти віриш, а яка магія здається тобі от такою сумнівною? У фокуси я не вірю, тому що це ілюзія, а у телепортацію я вірю. О, телепортація – дуже цікаве слово. А що ж ми розуміємо під словом телепортація? Телепортація – це коли якийсь об'єкт одразу переміщається, наприклад, точки А у точку Б. А цей об'єкт хтось, напевно, переносить? От якщо стоїть, наприклад, шухлядка, я візьму її, перенесу. Це буде телепортація чи ні? А чому? А в чому фішка телепортації? Фішка телепортації – це, наприклад, ти тримаєш якусь річ, і одразу вона телепортирується. Круто! А де вона ділась? Ну, вона в Африку летіла з аборигеном. Друзі, дуже цікаві. А ще я знаю одного професора, який також може телепортувати. І саме знає що? Воду. Отож, я вам пропоную подивитися такий цікавий досвід про телепортацію води. Дивимося. Добрий день, маленькі науковці, мене звати професор Протон, і сьогодні мені допомагає моя маленька асистентка Аліса Сергіївна. Алісо Сергіївно, можемо починати? Так. Дуже добре. Зараз ми з вами спробуємо зробити такий фокус із телепортацією. Що таке телепортація, ви знаєте? Так. А що це таке? Это когда телепортируется человек вот так, как-то. Тобто предмет або людина, він спочатку знаходиться в одному місці, а потім під дією якихось сил, так, він зникає і в іншому місці опиняється, так? Зараз ми з вами спробуємо, це дуже просто, телепортувати трошки води. Так? Дуже добре. Ось, бачите, у нас є для цього три такі паперові стаканчики. Зараз я в один із них додаю трошки води. Можна ось так. Трошки води. І зараз вся вода зникне. Давайте так, і для вас, і для глядачів. Ось це у нас перший стаканчик, це другий, а це третій. Контрольне запитання. У якому стаканчику зараз знаходиться вода? Ну, це який у нас? Другий. Другий, так. Тепер я перемішую їх. Знаєте, така гра. Перемішали, і тепер... У якому стаканчику зараз знаходиться вода? У першому, так? Давайте подивимось і... Точно ви правильно здогадалися. І тепер будьте уважні ще раз. У якому зараз вода? У цьому. Це який у нас? Третій. Точно. А ну давайте спробуємо і... Точно, вода знаходилася у третьому, і тепер, власне, телепортація. Кажемо такі наукові слова. Ein, zwei, drei. Готові? Давайте і. Ein, zwei, drei. Перемішуємо. У якому? У другому? Так. Да. Ану, подивимось. Ні. Так, не у другому. У якому? У третьому, давайте. Так. Ні, а ще? У цьому, давайте. Вода зникла! Вона телепортувалася! А як це вийшло? Давайте спробуємо пояснити. Насправді, ніякої телепортації тут не було, але наука тут замішана. В одному із стаканчиків знаходилась ось така от речовина. Можна її потримати? Бачите, вона така слизька, не дуже приємна. Як ви вважаєте, що це таке? Це такий порошок, він спочатку схожий на вату навіть. І він може
у собі утримувати дуже-дуже багато води. Він її поглинає, розбухає, і ось саме тому вода залишилася у ньому. Він зараз увесь такий дуже вологий. У якому предметі такий порошок може бути використаний? Як ви вважаєте? У вас маленькі братики, сестрички є? Так. А ну давайте спробуємо здогадатися, який предмет дуже потрібен для маленьких діточок? Який має поглинати воду? Батьки вже здогадалися. Коштує дуже багато. Це памперси. Використовується у памперсах, тому що може поглинати дуже багато води. Ось так ця речовина виглядає у сухому вигляді. Давайте спробуємо провести ще один експеримент. Беріть, нехай лежить на столі, беріть воду і давайте проливаємо трошки от сюди. І подивимося, що станеться. Ви бачите, ми лімо, і воно тільки розбухає, і вода із нього майже не витікає. Ось така цікава речовина. Вилили ми, бачите, досить багато, і тільки невеличка така калюжа вийшла. Ну що, сподобалося? Так. Дуже добре. Ну, давай будемо прощатися. До побачення. До побачення. Дивилися цей сюжет, і чомусь ці аборигени дуже довго повертають наш об'єкт. Слухай, я погоджуся, дійсно, вже скільки минуло часу, ми вже встигли подивитися сюжет і... Дивись, повернули! Круто! І все-таки, друзі, телепортація існує. Головне, що вірити? У неї. У магію також. А стосовно магії, давай продовжимо. Дуже мені сподобалась тема магії. А взагалі, яка ще буває магія? Наприклад, взимку випадає сніг. Також дуже цікаво, це ж магія. Як створюються сніжинки? Що тобі відомо про таку от магію? Про сніжинки мені відомо, що сніжинки усі, вони різні. Їх там мільярди, мільйони, але вони всі різні. І це ж ти уявляєш, щоб кожну сніжинку зробити окремо, да? Такі маленькі кристалики льоду, щоб вони закріпилися якось між собою. І це взагалі дуже-дуже круто. І знаєш, як це явище називається, до речі, як створюють сніжинки? Це явище називають кристалізація, коли з якоїсь певної рідини створюються такі маленькі кристалики льоду. Що тобі відомо про кристалізацію? Про кристалізацію мені відомо, що з кристалізації... допомогу кристалізації деяких об'єктів можна створити майже любу річ. Це можна навіть і створити кістки для людини. Саме от кристалізувати якісь там маленькі мікроскопічні молекули чи атоми, да? Так. І буде ціла кістка. Ну дійсно магія, друзі, ви переконані, що це магія? Тож, щодо магії, що ми далі? Покажемо наступний сюжет такої трішки магії. Давай. Тож, просто зараз давайте дізнаємось секрет магії кристалізації. Є такий фізичний процес, що носить назву кристалізація. Під час кристалізації з певних рідких речовин створюються кристалики, тож рідини перетворюються на тверді речовини. Ось ви поклали пляшку води до морозилки. Через певний час дістанете звідти тверду закрижанілу воду. Процес кристалізації відбувається за низької температури. До речі, це справедливо і для газоподібних речовин. Коли газ заморозити, то утворюються дрібні кристалики льоду. Кристалізуватися можуть будь-які речовини, як за штучних умов, коли людина охолоджує рідину чи газ, так і в природньому середовищі. Яскравий приклад – ожеледиця. Під сонечком за плюсової температури сніг розтає, а потім ввечері чи вночі за низької температури знову замерзає. Таким чином на землі утворюється крига. Або під час виверження вулкану гаряча магма на поверхні охолоджується та застигає. Від умов кристалізації залежить розмір утворюваних кристалів. Великі кристали утворюються при дуже повільному і спокійному охолодженні. При швидкому ж, навпаки, виходять дрібні кристали. Через кристалізацію утворюються сніжинки, іній, туман. Тож наступного разу, коли побачите на вулиці такі кристали льоду, ви будете знати, як вони виникли.
Ну що ж, друзі, дійсно, ми переконались в тому, що магія буває різна. Природня, штучна. Ну, яка б вона не була, вона дійсно дуже цікава та захоплююча. Кожен день – це магія. І тож прожити кожен день – це прожити та побачити якусь певну магічну річ, так? Так. Що ж, друзі, на сьогодні ми з вами прощаємося. Нагадуємо вам, щоб ви підписувались на нашу сторінку у Фейсбуці «Дитячий світ» на Суспільному телебаченні, а також ми знаходимось і в Ютубі. Підписуйтесь і на нас, і там. Також ставте лайки. Ну, а ми прощаємося далі. На вас чекає мультфільм. Па-па!